Вітаю в прямому ефірі «Звіти наживо». Спеціальний проєкт. Щомісяця у цій студії звітують чиновники та керівники різних напрямків і різних рівнів. Сьогодні ми будемо говорити про службу зайнятості Миколаївщини. І гість нашої студії – Дмитро Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Я вас вітаю. Вітаю. Нас можна дивитися в ефірі цифрового мовлення на нашій сторінці у Facebook та на сайті МК «Суспільне медіа». Трохи згодом я запропоную долучитися до розмови і нашим глядачам. Телефон студії незмінний 76 92 33. Крім мене і глядачів, запитання гостю зможуть поставити мої колеги, журналісти та експерти. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». Вітаю, Тетяна. Вітаю. Андрій Тюрін, журналіст, заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя». Вітаю. Олена Горячева, власний кореспондент телеканалу ICTV. Вітаю. Отже, хто ще не в курсі, хто, можливо, не бачив нашу програму раніше, за пару хвилин наш гість матиме змогу зробити безпосередній звіт на 5 хвилин. Після цього будемо ставити запитання, дивитися сюжети і слухати запитання від глядачів, якщо вони будуть. Але перш ніж дати слово нашому гостю, стисло про його біографію, візитівка. Оборонько Дмитро Миколаєвич – директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Народився 3 квітня 1976 року в селі Лимани Жовтневого району Миколаївської області. У 1998 році закінчив Миколаївський державний сільськогосподарський інститут за фахом аграрний менеджмент. У 2005 році закінчив Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України за фахом магістр державного управління. З 1993 по 1999 роки працював на робітничих та керівних посадах рибколгоспу Жовтневого району Миколаївської області. У 1999 році обіймав посаду економіста відділу кредитів управління активних операцій банку «Аваль». З 2000 по 2005 роки помічник голови Миколаївської облдержадміністрації, голови Миколаївської обласної ради. З 2005 по 2007 роки директор Заводського районного центру зайнятості міста Миколаєва. У 2007-2010 роках заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. У 2011-2015 роках працював у Миколаївській обласній раді профспілок та за сумісництвом на посаді доцента кафедри економічної кібернетики і математичного моделювання в Миколаївському національному аграрному університеті. З серпня 2016 року директор Миколаївського обласного центру зайнятості, кандидат економічних наук, доцент, працює над докторською дисертацією. Має відзнаки від обласних та центральних органів влади. Одружений, виховує доньку. Звіти наживо в прямому ефірі. І тепер, будь ласка, таймер на екран. І ви, Дмитре, маєте 5 хвилин для того, щоб розповісти, прозвітувати про те, що робиться в поточному році, якщо можливо порівняти із підсумками минулого. Будь ласка, 5 хвилин. Добрий вечір, шановні експерти, добрий вечір, глядачі. Звісно, 5 хвилин трошки замало, але я спробую вкластись про основні питання, основні тези, з чим і як працює на сьогодні служба зайнятості. Я думаю, що всі ми прекрасно і чудово розуміємо, що основна мета служби зайнятості сьогодні – це працевлаштування тих клієнтів, які звертаються до нас за допомогою в працевлаштуванні. І другий наш основний клієнт – це роботодавець, тобто заповнення вакансій роботодавцям, які звертаються до нас за професійними і якісними кадрами. Сьогодні я вважаю, що наша служба з цією метою впорається, і ми працюємо якісно. Для цього хочу зазначити, щоб глядачі розуміли, що ми, мабуть, як сьогодні будь-яка державна установа, весь час перебуваємо на шляху реорганізації. І ви, мабуть, я думаю, слідкуєте за нашими процесами, які відбуваються в нашій службі. Якщо брати останні півтора року, це 18-й і середина вже більше 8 місяців минуло в поточному 19-му році, хочу зазначити, що цей шлях пройдений уже немалий. Деякі речі нами були впроваджені успішно, з деякими ми сьогодні ще тільки починаємо працювати. І дуже багато у нас на сьогодні амбітних планів.
Якщо переглядати останні наші зміни і впровадження, ви знаєте, що цей поточний рік ми розпочали з того, що розпочали працювати і ввели в нашу систему кар'єрних радників. Це кар'єрні радники, це ті люди, які працюють з нашими безробітними і впроваджують індивідуальний підхід до кожної людини, яка звертається до нас за допомогою в працевлаштуванні. З якою метою це ми почали робити? З тією метою, щоб сьогодні скоротити чисельність безробітних, які перебувають у нас на обліку, які перебувають довготривалий час, і саме головне, щоб збільшити відсоток працевлаштованих людей саме до набуття статусу безробітного. Тому що ви знаєте, що якщо переглянути статистику, то у нас в цьому році по звітній період до служби зайнятості по Миколаївській області звернулося більше 30 тисяч осіб, а якщо переглядати тих людей, які отримали статус безробітного, їх було всього 12, трошки більше 12 тисяч. Тому ми розпочали в цьому році нашу роботу з впровадження інституту кар'єрного радника. На сьогодні ми маємо, я думаю, що уже, хоча минуло тут досить короткий період часу, менше 8 місяців, але маємо відповідний результат. Хочу зазначити, що якщо переглядати в відсотках, то на сьогодні майже на 10% ми збільшили кількість людей, які працевлаштовуються нашими фахівцями до набуття статусу. А звідси це те, що люди отримують роботу в короткий період. І саме головне, що на сьогодні у нас є суттєва економія коштів Фонду соціального страхування від безробіття. Наступні кроки – це те, що ми сьогодні хочемо і розпочали уже менше місяця тому працювати з нашими безробітними і запровадили також індивідуальний підхід. Це індивідуальні консультанти наших клієнтів, тобто наших роботодавців. Це створюється також з тією метою, щоб чітко розуміти мету роботодавця, працювати більш ефективно і, знову ж таки, в максимально короткий термін спробувати знайти ефективні кадри тому чи іншому роботодавцю з метою заповнення їх вакансій. На сьогодні ми крокуємо і всі розуміємо, що час плине, і час сьогодні досить динамічний, досить цікавий, і ми повинні, мабуть, запроваджувати такі технічні новинки для того, щоб стати на шлях диджиталізації. Ви розумієте, да, про що я веду мову, тому що сьогодні саме заходи, які подаються в режимі онлайн і в електронних мережах, вони на сьогодні досить важливі, тому що це сьогодні спрощує процес спілкування між нами і нашими клієнтами. Для цього ми тільки в цьому році створили, ви знаєте, що сьогодні існує у нас перша електронна черга, тобто кожна людина, яка має за мету звернутися до нашої служби зайнятості з метою отримання допомоги, вона має сьогодні можливість за допомогою електронної мережі, електронної черги записатись на будь-який день, на будь-який термін, період і вже піти по електронній черзі і отримати відповідну консультацію. Сьогодні кожен наш клієнт має можливість, і ми надаємо таку можливість і рекламуємо такий наш сервіс, як електронні кабінети. Тобто і шукачі роботи, і роботодавці мають можливість сьогодні створювати електронні кабінети для того, щоб будь-які питання, які вони мають сьогодні поставити до служби зайнятості, а саме, якщо це шукач роботи, він може переглянути графік свого прийому, графік проведення будь-якого семінару, розмір нарахованої допомоги по безробіттю, термін сплати допомоги по безробіттю. Це сьогодні ми маємо можливість надавати не під час безпосереднього особистого спілкування саме в приміщенні служби зайнятості, а відповідно по електронним ресурсам. Так само і кожен роботодавець, якщо створений сьогодні електронний кабінет, вони мають сьогодні можливість подавати в електронному вигляді свої вакансії, спілкуватись з нашими фахівцями. Дякую, Дмитро. Більше було методологічних питань, значить цифр більше буде далі в програмі. І я, власне, з цифри і почну. Основний результат успішності діяльності вашої служби – один з основних показників соціально-економічного здоров'я держави і регіону – рівень безробіття. Хоча безробіття є природним явищем в умовах вільної ринкової економіки, це працівники, які перебувають в пошуку, роботодавці шукають кращого працівника. Головне, щоб безробітних було не занадто багато і щоб їх кількість не зростала надто швидко. Ви погоджуєтеся. 25 вересня 2019 року на сайті економічного дискусійного клубу були розміщені дані. У другому кварталі 2019 року в Україні нараховувалося 1 мільйон 410 тисяч 900 безробітних осіб серед населення віком 15-70 років. Дані бачите на екранах біля нас. По регіонах розміщено.
рівень безробіття, до цього, можливо, ми ще будемо повертатись, розрахований за методологією Міжнародної організації праці, становив у другому кварталі 7,8% проти 9,2% у попередньому кварталі. Ближче до Миколаївщини. За даними на сайті Державної служби статистики України, протягом 2018 року рівень безробіття серед населення працездатного віку на Миколаївщині склав 10%, по Україні – 9,1%. В чому причини того, що в нашій області рівень безробіття вищий, ніж в середньому по Україні? Ну, ви чудово розумієте, що ринок праці – це живий організм, і він жваво реагує на будь-які процеси, які сьогодні проходять в економіці, в політиці і так далі, і так далі. На сьогодні я хочу зазначити, якщо відслідковувати сам процес, який відбувається по нашій статистиці, тобто по тим людям, які звертаються до нас за допомогою, то сьогодні, знову ж таки, я повторюю, ми маємо ринок праці, по ринку праці на сьогодні, з початку року, якщо переглядати, більше 30 тисяч осіб звернулись до нас за допомогою. Якщо переглядати в динаміці... Я прошу вас стисло, у нас вже є дзвінок. Якщо переглядати в динаміці з минулим роком, то по кількості звернення громадян ця динаміка майже на рівні 2018 року. Тобто динаміки ми по збільшенню суттєвої чи по зменшенню ми не відслідковуємо. Якщо переглядати статистику по кількості людей, які отримували статус безробітного, то в цьому році ми маємо майже 12 тисяч осіб. Порівняно з минулим роком це йде на зменшення. Тобто в минулому році ми мали статистику десь приблизно 11 тисяч. Ще повернемо до цього питання. А зараз послухаємо глядача. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Мене звати Юрій. Я підприємець юрособа. Мій вид діяльності, можна я на русском, мой вид деятельности – посредничество в торговле продуктами питания и алкоголя. Сейчас планирую оптимизацию предприятия. Могу ли я отдать свое HR-направление в аутсорсинг центру занятости? Если да, то что для этого надо? Я слышал, что там у вас есть собеседования какие-то, проходите, резюме есть, какие-то тестирования. Я раньше не сотрудничал никогда с центром занятости, только какие-то отчеты подавали. Дякую, будь ласка. Дякую, Юрій. Цікаве питання. Мені приємно було чути. Дійсно так, ви можете на сьогодні повністю звернутися до служби зайнятості і отримати той комплекс послуг, який сьогодні вам цікавить. Тому що на сьогодні ми маємо, якщо переглядати це, я, на жаль, не почув, де місце проживання пана Юрія, але якщо це місто Миколаїв, у нас на сьогодні функціонує на території міста Миколаїв міський центр зайнятості, в ньому на сьогодні у нас є сектор рекрутингу, тобто там рекрутери безпосередньо займаються індивідуальним підбіром професіональних кадрів будь-якому роботодавцю, який на сьогодні цього потребує. Цей підбір може тривати в декілька етапів, тобто три етапи у нас на сьогодні проходять саме під час того, коли працюють з ними рекрутери. І останній етап ми можемо вже запросити пана Юрія після того, як ми вже пропрацюють наші рекрутери і пройдуть ці три етапи під час вже індивідуальної співбесіди. Якщо буде обрана інша модель співпраці, то ми можемо провести для вас міні-ярмарку, і ви зможете на міні-ярмарці прийти і особисто підібрати уже тих працівників, які б вас задовольнили і яких ви бачите в майбутньому, які б могли працювати професійно у вас на підприємстві. Дякую, є така тобто можливість. Все ж таки, повертаючись до підсумків минулого року і рівня безробіття, хочу уточнити. Ви сказали про те, що процес швидкоплинний, змінний, тобто змінюються показники рівня безробіття. Тим не менш, є серйозні відмінності навіть з нашими сусідами. Як я вже сказав, підсумки 2018 року серед працездатного населення Миколаївщина 10%. Є трошки інші показники у сусідів. З одного боку, в Херсонській області 10,5%, це той самий 2018 рік, в Кіровоградській 12%, але є Одеська область, там 6,6%. Чому виникають такі розбіжності навіть між сусідами? Ну, дивіться, я хочу зазначити і звернути вашу увагу, що сьогодні служба зайнятості працює в межах своєї компетенції. Тому ми на сьогодні не створюємо нові робочі місця, і це не наш прямий функціонал, ми не відповідаємо саме за рівень безробіття. Ми на сьогодні є посередниками між людьми, які сьогодні являються шукачами роботи, і між роботодавцями, які сьогодні звертаються до нас з проханням їм надати допомогу в заповненні вакансій. Тому наше сьогодні основне завдання – це робота з цими нашими двома
основними клієнтами, якими інструментами, якими шляхами. На сьогодні у нас вони є різні. І ми на сьогодні працюємо і використовуємо ці інструменти різного плану і різного характеру. Тоді останнє уточнення в цьому відношенні, яким виміром, чим саме вимірюється ефективність роботи вашої служби в області? А ефективність роботи нашої служби вимірюється саме тими показниками, про які я розпочав сьогодні вести мову на початку нашої передачі. Тобто, перше, це кількість людей, які працевлаштовані за допомогою наших фахівців. Угу. На сьогодні я зазначив, що на сьогодні працевлаштовано з початку року нашими фахівцями було більше 20 тисяч, 20 з половиною тисяч людей. Це, до речі, на 2,2% більше, ніж в минулому році. І окрім цього, знову ж повертаюся до того важливого, я підкреслюю, показника, що на сьогодні ми маємо відсоток з 30 тисяч тих клієнтів, які звернулися до нас за допомогою, підкреслюю, 48% на сьогодні працевлаштовуються саме до набуття статусу безробітного. Але ж ми повинні розуміти, що окрім працевлаштування ми надаємо і різні сьогодні... Так, про це ми ще поговоримо, не треба забігати наперед. Будь ласка, колеги, є запитання? Так, вітаю. Тетяна Степанова. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, на сайті Державного центру зайнятості є інформація про навчання, а безпосередньо про неформальну форму навчання. Якщо повертати до закону України, так, в законі України про навчання, про професійне навчання є термін неформальна освіта для співробітників. Підкажіть, будь ласка, що саме вкладається в термін неформальна освіта, тому що ми безпосередньо знаємо про те, тренінги, семінари, такий формат, що саме в Державному центрі зайнятості. І також на сайті є інформація, що неформальна освіта за спеціалізацією кухар. Чому саме кухар, чому тільки кухар і яка є статистика, успіхи, якісь вдалі справи? Почув, дякую. Теж професійне питання, і воно на сьогодні цікаве. І я хочу зазначити, що є достатня кількість людей, саме які звертаються по цьому питанню. Що таке неформальне навчання? У нас є деякі випадки, і в цьому році також їх було зовсім нещодавно. Я спілкувався, до мене було звернення однієї людини, яка проживає саме в місті Миколаєві. Людина звернулася і дійсно за фахом і професією кухар. І була наступна проблема, наступне питання. Вона дійсно мала досвід роботи кухарем, але в неї був втрачений диплом. Вона не мала документа, який на той час мав підтвердження її освіти. І вона звернулася до нас за допомогою до наших фахівців. В тому плані, чи маємо ми на сьогодні можливість допомогти їй в плані підтвердження того офіційного документу, який підтверджує її рівень освіти. На сьогодні дійсно так, ми маємо можливість працювати з такими людьми, надавати допомогу саме за фахом кухар, за спеціальністю. І ми цій людині допомогли. Як працює це неформальне навчання? На сьогодні людина звертається до нас, вона збирає певен пакет документів. У нас є, ви знаєте, в нашій системі, в нашій мережі 14 центрів так званих ЦПТО, по яким ми сьогодні навчаємо наших клієнтів, які виявляють бажання. І саме в двох ЦПТО, в Одесі і в Рівному, ми маємо можливість, там збираються експерти, і шляхом іспиту вони оцінюють професійні навики, професійні можливості і чи дійсно ця людина відповідає і має навики кухаря. Після того, як відповідні експерти після іспиту дають своє професійне заключення, то в цьому ЦПТУ ми даємо підтвердження і видаємо підтвердження саме цього офіційного документу, тобто диплому. Тільки кухар чи є якісь інші варіанти? На сьогодні за спеціалізацією кухара в двох центрах – це Рівне і Одеса. А інші спеціалізації не актуальні для Миколаївської, наприклад, області? Ну, я хочу зазначити, що в Миколаєві, на жаль, немає центрів ЦПТУ. На сьогодні центри є Одеса, Рівне, а взагалі в цілому по Україні їх більше 14. Це Херсон, це Полтава і інші регіони. І кожен регіон має свою специфіку, має свою спеціалізацію і працює по тим професіям, які на сьогодні цей навчальний заклад пройшов і має відповідні ліцензії. Дякую. Ще запитання? Так, є питання. Я думаю, що не дуже до сезону це стосується до цього, але ж, можливо, на майбутнє батькам буде цікаво, з якого віку діти можуть працювати і чи є у вас вакансії для дітей на період літніх канікул?
Дякую. Ну, питання молоді, воно завжди було цікавим і актуальним, і ми на сьогодні, я трошки, можливо, заберу більше часу, тому що це питання, воно, я вважаю, більш глибоке. Ще буде багато запитань, давайте конкретизувати. Воно, ну, сьогодні непросте і складне, тому ми приділяємо, можливо, максимум уваги сьогодні нашим молодим людям. І ви знаєте, сьогодні в службі зайнятості існує безліч програм, які направлені на професійну орієнтацію, на підтримку наших молодих людей. Тому сьогодні те, що стосується молодих людей, вони можуть бути працевлаштовані. Щодо підробітка. Про який вік йдеться? Йдеться, ну, з якого віку можна працювати дітям? Раніше було з 14. Тобто на час шкільних канікул вони можуть отримати тимчасову роботу, чи студенти, чи приміром. Чи є такі вакансії? З'являються у нас такі вакансії, на час літніх канікул ми співпрацюємо з тими бажаючими, які на сьогодні до нас звертаються. З 14 років? На сьогодні, якщо я не помиляюсь, так. Які саме вакансії я можу допомогти? Ну, вакансій в мене немає. Вони є в базі. На сьогодні я, можливо, десь там, тому що вони змінюються. У нас це ж вакансії, ви ж розумієте. Це процес іде, він щоденно, зміни є. Тому, якщо цікаво, ми можемо зайти сьогодні в режимі онлайн на наш сайт і переглянути вакансії, які сьогодні у нас, скажімо так, актуальні. Наскільки доступна ця інформація для інших людей? Чи можна зайти на сайт просто з будь-який людини зі сторони? Будь-який може звернутися і на наших всіх офіційних, представлених на сьогодні, це офіційний сайт, це сьогодні інформація, яка представлена на офіційній сторінці Facebook. Ви можете за відповідними посиланнями перейти і ознайомитись з тими чи іншими вакансіями. І в тому числі тими вакансіями, про які сьогодні ви ставите питання. Дякую. Андрій Тюрін, будь ласка. Пане Дмитре, останнім часом Миколаївську обласну службу зайнятості спіткали, ну, низка корупційних скандалів, гучних досить, про які повідомляли не лише миколаївські, але й всеукраїнські засоби масової інформації. Зокрема, у травні 2018 року було викрито на хабарі вашого заступника Володимира Картавцева. Згодом відбувся суд, який признав його винним у за ознаками частини першої статті 368 прийняття неправомірної вигоди службовою особою. Значить, ну, суть була те, що він отримав хабаря за підписання господарського договору суб'єктом господарювання. Тобто йдеться про кошти Державної служби зайнятості. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, яким чином взагалі от ви передали право укладання господарських договорів цій людині, яка працювала всього декілька місяців? Чи ви брали цю людину на роботу і чи відчуваєте свою провину за те, що сталося? Які були висновки зроблені з усього цього? Дякую. Дякую за питання. Ну, тут визначення «гучні скандали» я б вважав не зовсім доречним. А те питання, яке стосується саме пана Картавцева, про яке ви сьогодні звертаєтесь, на сьогодні він в службі не працює. Після того, як відбулося рішення уже остаточне суду, ви знаєте, він написав заяву, і він на сьогодні звільнений, в нашій системі він не працює. А те, що стосується покарання винних, то, знову ж таки, повторюю, є відповідне рішення суду. Я думаю, ви з ним знайомились, тому що ви досвідчена людина, фаховий журналіст. По рішенням суду була визнана винна одна особа, і по якій були визнані вже і вжиті відповідні заходи згідно з діючим законодавством. Тому вона понесла покарання. В службі сьогодні в нашій системі вона на сьогодні вже не працює більше року. Ну, які висновки були зроблені з цього? Що ви маєте на увазі? Правові, ну, висновки? Дивіться, що стосується був вчинок корупційний, так? Судом це доведено. Тобто ви от серед своїх підлеглих якусь роботу провели, да? Що от не треба там красти, не треба неправомірні дії вчиняти. Ну, це профілактична дія. От особисто дивіться, мною особисто, звісно, питанням антикорупційної діяльності приділяється дуже важлива увага. І ми проводимо профілактичну роботу з кожним нашим фахівцем, який працює сьогодні в системі. Без винятку, чи це людина займає керівну посаду на рівні працівника чи керівника філії районні, чи це, можливо, рядовий просто фахівець, який працює в нашій системі. А те, що стосується, яке покарання, знову ж таки повертаюся до того, що є рішення суду, на сьогодні воно виконано згідно з діючим законодавством, людина понесла згідно рішення суду в повній мірі покарання, і на сьогодні воно в системі, вона сьогодні в системі не працює.
Ну, ви саме ви довірили йому право підпису господарських договорів, так? Я розумію. От поясніть. Дивіться, якщо ви досконально вивчили цю тему, ви можете ознайомитись з рішенням суду. А те, що стосується права довірив чи не довірив, людина працювала згідно своєї компетенції в рамках свого функціоналу і затверджених посадових інструкцій. Так, якщо буде запитання, потім буде ще можливість поставити. Однією з форм роботи вашої служби, і про це були матеріали одноразово у наших ефірах, є проведення ярмарків вакансій для того, щоб подивитися, як воно відбувається. Саме про це сюжет наших колег Вікторії Андрушків та Валентини Гурової від 15 березня цього року. Тоді 14 приватних та державних підприємств міста пропонували роботу миколаївцям віком до 35 років. Подивимося сюжет, і потім будуть запитання. Будь ласка. 127 вакансій пропонували сьогодні представники миколаївських підприємств міста Містяна. Заробітна платня, яку пропонують роботодавці, від мінімальної до 12 тисяч гривень. Дізнатися інформацію щодо робочих місць, вимоги до претендентів з міст соцпакету, залишити резюме та домовитися про співбесіду кожен присутній міг, проконсультувавшись з представниками підприємств. Ірина Сизоченко, представниця міської лікарні номер 5, розповідає про вакансії, що пропонує підприємство. Говорить, поки ніхто з присутніх не підходив. Чекає. На даний момент ми пропонуємо багато вакансій. Це інженер-енергетик, електрозварник. Нам потрібні акушерки та начальник відділу кадрів. Це що? Друг, це верстка чи редагування? Так, ну у вимогах там є і знання ПК, і знання принтеру. Ну, бачимо. Олена Руснак на обліку як безробітна, числиться 5 місяців, має дві вищі освіти, спеціальність філолог. Спробувала себе в різних галузях, працювала вчителем, офіс-менеджером, контент-менеджером. Якщо якась нова вакансія буде, щось цікаве з перспективою розвитку, то я не проти. Звичайно, щоб робота подобалась, зарплатня і те, щоб були перспективи розвитку. Віталій Щерьогін шукає роботу у галузі IT-технології або електроніки, де досвід чоловіка 9 років. Яку б хотів зарплатню, не сказав. Говорить, тут такої не пропонують. То, що я пройшов мимо. Те, що я пройшов повз тих, хто пропонують роботу, то там таких вакансій немає. Ну, я прийшов тільки зі своєю ціллю. Можна, звичайно, подивитися щось інше, теж цікаве. Ну, ще не все встиг пройти. В результаті сьогоднішнього ярмарку 30 безробітних запросили на співбесіду для подальшого працевлаштування. Звіти наживо в прямому ефірі. Дмитре, наскільки успішна є така форма роботи і наскільки підприємства зацікавлені саме в тому, щоб співпрацювати з вами у пошуку саме таким чином для себе працівників? Те, що стосується ярмарок вакансій. Так. Ну, на сьогодні дійсно я хочу зазначити, що саме ярмарки вакансій, мабуть, на сьогодні є найефективнішою формою роботи, тому що як вони відбуваються, яким чином? Роботодавець до нас звертається, ми запрошуємо... Ініціатива роботодавця і прохання заключається в тому, щоб ми максимально в короткий період часу підібрали йому персонал і заповнили йому вакансії. Тому ми працюємо декілька днів і організовуємо ярмарку вакансій, запрошуємо туди людей, які підходять сьогодні тому чи іншому роботодавцю по кваліфікаційним вимогам. І під час уже роботи на безпосередньо ті чи інші ярмарки вакансій, яка відбувається, вона може бути в різній формі, в різному форматі, будь-в якому місці територіально, тобто ми можемо її проводити чи на площі міста Миколаєва, ми визначаємось, як зручніше перше роботодавцю і в якому форматі вона буде максимально ефективна. І ми проводимо ці ярмарки вакансій. Вони можуть бути проведені як для одного роботодавця, так як ми і бачили по нашому сюжеті, можуть на цю ярмарку вакансій бути запрошені від 5 до 10 роботодавців, які будуть працювати безпосередньо на цій ярмарці, яка знову ж таки може тривати чи одну годину, чи майже цілий день фахівці там дають можливість спілкуватись і працювати з запрошеними шукачами роботи. І безпосередньо під час особистої співбесіди роботодавець контактує. Дякую, Дмитро. Головне, я почув з самого початку, це за ініціативи підприємства, тобто вони зацікавлені. Я хотів уточнити, от про одну професію колега спитала, я хотів поцікавитись, які професії є найбільш запитані на Миколаївщині, тобто за якими фахівцями до вас найчастіше звертаються підприємства, роботодавці?
кого не вистачає в першу чергу? Ви знаєте, чергу? На сьогодні ті роботодавці, які йдуть і працюють з нашою службою, і я сьогодні з ними контактую особисто, і відчуваю, що на сьогодні досить велика у нас проблема – це ті професії, які так звані робітничі. І ми працюємо з роботодавцями, і у нас досить високий, тобто лева частина вакансій – це роботодавці шукають саме робітничі професії. Тому ми на сьогодні, я звертаюся до наших молодих людей, і наші профорієнтаційні заходи спрямовані на те, що на сьогодні, на жаль, вища освіта у нас сьогодні не є сьогодні страховкою від безробіття. А ми сьогодні доводимо нашим молодим людям сьогодні, що якщо ви отримуєте і йдете навчатись на робітничу професію, то сьогодні є відповідний і рівень заробітної плати, і саме головне, що сьогодні ви можете бути професійно влаштовані, тому що роботодавці сьогодні, ви знаєте, що у нас область саме аграрний сектор, да? Лева частина у нас економіки, в тому числі. Да. Тому підшукують саме такі у нас роботодавці, саме таких працівників і людей. І ми орієнтуємо сьогодні наших клієнтів і тих людей, які в майбутньому не стали нашими клієнтами, для того, щоб познайомити, що сьогодні саме така тенденція, що, будь ласка, і є сенс сьогодні йти навчатись, є сенс сьогодні десь підшукувати собі, можливо, майбутню професію саме в такому сегменті ринку праці. Дякую. Колеги, до питання. Так, в мене таке життєве ситуативне питання. Наприклад, я мама, в мене є маленька дитина, я знаходжусь в декретній відпустці. Займаюся у вільну годину виробленням прикрас, ручною роботою. Так? Чи можу я звернутися в центр зайнятості за якоюсь допомогою у відкритті власного бізнесу чи якоюсь фінансовою допомогою, щоб розвиватись саме в цьому напрямку? Зверну увагу, я мама, знаходжусь в декретній відпустці. Дуже конкретно так. Дивіться, на сьогодні я хотів би тут, щоб мене зрозуміли, нас дивляться інші глядачі. На сьогодні ця програма у нас дійсно функціонує, вона дієва. І щороку ми в ній співпрацюємо, і щороку ми за моєї також ініціативи збільшуємо кошти саме на надання допомоги на відкриття підприємницької діяльності. Якщо в минулому році ми мали річний кошторис 1 300 000 гривень, то в цьому році ми маємо його трошки більше 1,5 мільйона гривень на рік. І дійсно ми працюємо з тими людьми, які звертаються до нас і висловлюють своє прохання і своє бажання відкрити власну справу. Але єдина, підкреслюю, умова на сьогодні – це ті люди, які мають право стати на облік і бути отримувачами допомоги по безробіттю. Тобто це людина, та, яка не може по факту на той час не працевлаштована і не отримує допомогу, вірніше, не допомогу, а фінансове надходження з інших джерел. Ну, частіше за все, молоді мами, в них з'являється таке бажання, коли саме в декретній відпустці, коли вони мають багато часу. Тому саме ось таке запитання. Ну, абсолютно вірно. Я, якщо... Так, я перепрошую, у нас є дзвінок, тому не будемо змушувати глядача чекати зайве. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Мене звати Наталя. У мене склалася така ситуація. Мені 42 роки. І 15 з них я пропрацювала кухарем. Але диплома в мене немає. Мій новий роботодавець вимагає диплом. Скажіть мені, будь ласка, пане Дмитре, чи зможе допомогти мені служба зайнятості отримати такий диплом і в короткий термін, і за умови, що я не буду звільнятися з роботи. Дякую. Дякуємо. Ви не спочатку нас дивилися, ну ще раз. Дякую. Ну, я, пане Наталі, я дякую вам за запитання, але 10 хвилин тому я досить детально його розкрив, але для вас коротко я можу теж поставити акценти. На сьогодні ми маємо таку можливість. Якщо у вас є така проблема, є на сьогодні таке бажання, зверніться до нас територіально, де вам зручно, до будь-якого центру зайнятості, до будь-якої філії, ми вам допоможемо. Дякую. Добре. Дякуємо, ви ще були з нами. Пане Дмитре, я не випадково спитав про викриття корупції серед вашого найближчого оточення,
у травні минулого року, бо у травні вже цього року було затримано за підозрою у скоєнні злочину за частиною 3 тієї ж статті 368 Карного кодексу України директора Миколаївського міського центру зайнятості. Згідно версії слідства, всупереч інтересам служби, діючи за попередньою змовою із невстановленими службовими особами Миколаївського обласного центру зайнятості, видала наказ, яким збільшила надбавку до заробітної плати одній з осіб, чим спричинила збитки в службі зайнятості. То скажіть, будь ласка, по-перше, чи провели ви службове розслідування за даним фактом? І як ви прокоментуєте заяву правоохоронців про те, що існує ціла система поборів в Миколаївській обласній службі зайнятості? Дякую. Я дякую за запитання, але хотів вас висловити прохання. Не провокуйте, будь ласка, давайте дочекаємось рішення суду. На сьогодні та людина, про яку йде мова, вона сьогодні рішенням суду, до речі, підкреслюю, є офіційне рішення суду. Вона працює. Вона по рішенню апеляційного суду повернута на своє місце роботи. І ми на сьогодні чекаємо остаточного рішення суду. І суд повинен визначити, чи було там порушення діючого законодавства, чи його не було. Те, що стосується іншого блоку вашого питання, хочу зазначити, що зі свого боку ми надаємо повне сприяння правоохоронним органам для того, щоб вони мали можливість сьогодні об'єктивно вивчити стан справ і зробити відповідне розслідування в рамках відповідної справи. Я хочу зазначити, що відповідними слідчими в рамках цієї справи були надані відповідні запити до перевіряючих органів. І на сьогодні за 2 місяці службу зайнятості перевірила, як і служба аудиту Миколаївської області за той період, який цікавить правоохоронців, так і було проведено розслідування центральним апаратом. І по результатах цих 2 перевірок на сьогодні є відповідні акти, якщо вам цікаво, я дам вам, ви ознайомитесь, де зазначено, що порушень не виявлено. Дякую. Дякую. Ще один сюжет хочу запропонувати про практичний бік діяльності. Станом на 28 серпня, з початку цього року, в області працевлаштовано 230 людей з інвалідністю. Про це в сюжеті Світлани Кльосової та Василя Філімона. Як прийшло стажування? Стажування прийшло успішно, я працевлаштовуюся. Вже прийнято рішення про працевлаштування? Так, прийнято рішення про працевлаштування. Стажування тривало місяць. Навчилася багато-багато всього нового. 39-річна Олена Токар має 2-у групу інвалідності. 8 місяців перебуває на обліку в Миколаївському центрі зайнятості. За сімейними обставинами покинула роботу у банку. Місяць тому в неї завершилося стажування на новому робочому місці в поліграфії. Жінку мають працевлаштувати. Тут мене влаштовує графік і колектив, і, до речі, транспортна розв'язка, тому що за станом свого здоров'я мені треба, щоб мені було зручно і щоб хоча б не було пересадок. Тому що самі розумієте, що у нас жоден транспорт не пристосований для того, щоб якось можна було вільно пересуватись. Тому це теж для мене грає велику роль. Олені Токар пропонували й інші варіанти роботи, проте вона відмовилася. Мені пропонували ще вакансію теж, але ж я ж кажу, в мене, якби не мій стан здоров'я, можливо б я, також була вакансія касиром, але я вже знаючи, що це таке, так як я 11,5 років працювала, я знаю, що це не так, встав і пішов. Тобто, те, що написано в графіку, воно не співпадає з тим, що є в реаліях. Про проблеми працевлаштування людей з інвалідністю розповіла кар'єрна радниця Ірина Ковальчук. Інколи заважає інвалідам працевлаштуватись те, що вакансії інвалідні можуть містити більш тяжку роботу, наприклад, як там підсобний робітник, але відповідно до програми реабілітації людина не може виконувати. Там буде з позначкою дрібна підсобна робота або легка праця без переохолодження. А підсобні роботи, як звісно, у нас проходять на подвір'ї і в зимовий час буде непідходящою для людини роботою. 41-річна Лоліта Менько має 3-ю групу інвалідності.
Третій місяць працюю інженеркою в Миколаївському науково-виробничому центрі стандартизації метрології та сертифікації. Крім неї, тут працюють ще четверо людей з інвалідністю. На обліку в центрі зайнятості перебувала 4 місяці. Намагалася мені знайти по спеціальності роботу. То вищою освітою людина по спеціальності, ще й так, як я і маю інвалідність, було складно. Це через те, що я, наприклад, не могла в віддалені райони, там сільські райони їздити важко. Ще маленька дитина до 6 років. Тобто мені там допомогли. Протягом 4 місяців я в них була на обліку. І пропонували мені педагогічні якісь вакансії, але то вони були або в Жовтневому, або десь в селі. І мені, якби я їздила, говорила, хоч на півдня, але на півдня не брали, і тому я відмовлялася. За даними обласного центру зайнятості, станом на 1 серпня 2019 року кількість безробітних осіб з інвалідністю становила 471 особу. Кількість вакансій, на які вони могли бути працевлаштовані – 197. Це на 2% більше, ніж у серпні 2018 року. Звіти наживо в прямому ефірі і маємо ще один дзвінок від глядача. Будь ласка, слухаємо вас. Це я, мабуть? Так, це точно ви. Да. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Мені на російській трошки краще, я буду вам задавати на російській. Ми зрозуміємо, кажіть. Я однажды был в вашей службе, и меня посылали по разным работам, я ходил и прочее, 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 не явился раз, второй, третий, деньги там, те, которые положены мне там за какое-то непосещение, еще за что-то, все время штрафуются, убираются и прочее, прочее, прочее. Я у вас хотел спросить. Вот то, что вы на нас сэкономили, это что, остается в вашей вот службе в бюджете вам? Что вы так стараетесь нас вот всячески сделать, чтобы мы недополучили свои деньги? Вы имеете на увазі, пожалуйста. Дуже суворий режим, вы про це говорите? Тобто вам... И не только про режим, и там всячески умышленно все делается, всячески. Тобто ви вважаєте, що на вас спробують зекономити. Будь ласка, Дмитро, реагуйте. Дякую за запитання. Воно, до речі, на сьогодні досить актуальне. І тут потрібно переглядати це питання в двох аспектах. Те, що у нас є клієнти, такі як шановний глядач, який задає питання. І з другого боку, роботодавець, який вимагає від нас ефективно і максимально в найкороткий термін заповнити його вакансію. Тому на сьогодні дійсно ми працюємо в рамках діючого законодавства, в рамках нашого функціоналу. А діюче законодавство і функціонал зобов'язує, що не тільки ми маємо відповідні на сьогодні функціональні зобов'язання, а й наші клієнти. Тому наші клієнти повинні розуміти, що ми з ними працюємо, і у нас єдина мета – знайти максимально короткий час підшукати їм роботу. Тому що якщо до нас прийшла людина, звернулася за допомогою, то наша на сьогодні єдина мета – це підшукати роботу і надати їй допомогу в працевлаштуванні. А якщо до нас йдуть люди сьогодні з єдиною метою – перебувати на обліку, отримувати допомогу по безробіттю і не мати сьогодні на меті працевлаштовуватись, то для таких наших клієнтів і існує обмеження діючого законодавства, що після того, якщо клієнт наш, шукач роботи, 3 рази відмовився від підходящої роботи, на сьогодні наші фахівці на нього вимушені були накласти відповідні санкції. Для того, щоб... про нашого конкретного глядача? Я не знаю. Давайте не будемо звинувачувати буквально його, але чи є... Я розкриваю ситуацію таку, яку на сьогодні... Людей, можливо, за якийсь період, можливо, як часто, скільки людей таких, які відмовляються тричі, намагаються відмовитись тричі від пропозиції? Ми таку статистику, ми її не ведемо, тому що вона для нас не цікава. Для нас цікава інша сторона, щоб у нас не було сьогодні довготривалого безробіття, яке на сьогодні аналізується і характеризується саме тими людьми, які не мають на меті працевлаштовуватись, а мають на меті на сьогодні просто перебувати в службі зайнятості, не бути працевлаштованими, і єдина мета – це отримувати сьогодні кошти, так звані допомогу по безробіттю. На сьогодні є достатньо у нас важелів, достатньо механізмів для того, щоб з такими людьми боротися і надати можливість, чи, будь ласка, якщо є підходяща робота, будьте ласкаві, будьте працевлаштовані, чи якщо ви не бажаєте бути працевлаштовані, то, будь ласка, знімайтесь з обліку і підшукуйте
і чи приймаєте рішення вже власні, на власний розсуд? Є запитання, коли? Так, так. Пане Дмитре, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, на вас було складено протоколи за порушення прав громадян на отримання публічної інформації. Судами першої інстанції було підтверджено правильність таких кроків уповноваженого з прав людини. Ну, звісно, остаточну крапку ще не поставлено в судовому порядку, але от особисто для себе ви вже з'ясували, чи є обласна служба, обласний центр зайнятості розпорядником публічної інформації. Дивіться, я знайомий з тим питанням, по якому ви задаєте саме сьогодні запитання. І перше, публічна інформація була надана відповідною особою, і ви не зовсім повністю розкрили стан справ у своєму запитанні. Частково нами була надана відповідна інформація на цей публічний запит, а частково ні. Чому ні? Тому що це питання, по якому ми не надали відповідь, воно лежить уже в площині в іншій. В першій площині, що ми на сьогодні не маємо права, тому що це стосується персональних даних. І на сьогодні ті рішення, які відбувалися в першій інстанції, моя власна позиція, що давайте сьогодні дочекаємось уже рішення, які будуть прийматись в апеляційному суді, і після цього будемо приймати вже відповідні подальші кроки. Ну, там не персональні дані, я уточнюю, а там все ж таки йшлося про використання бюджетних коштів. Тобто це публічна інформація. По-перше, я вас ставлю... Кошти на відрядження, і зарплата, і ваша, і ваших заступників, премії. Ну, вибачте, це цілком публічна інформація. Я уточнюю, що на сьогодні там дійсно йшлося про бюджетні кошти, але кошти фонду соціального страхування від безробіття, вони трошки відносяться до іншої категорії. Вони не відносяться саме до цієї категорії. Добре, давайте дочекаємось рішення без суду. Без питань. Ми сьогодні повністю працюємо в законному руслі, і якщо буде рішення апеляційної інстанції, звісно, воно нами буде виконано. Ви згадали сьогодні у звіті про те, що ваша структура, як і багато інших державних, реформується, торкнулося це і нашої структури. Я хочу поцікавитися, які заходи ваша служба вживає, якщо планується масове скорочення, звільнення працівників. Як ви можете допомогти тим, кого планують звільнити, і це вже відомо? Дійсно, на сьогодні наша мета не тільки працювати уже по факту, да? Тобто працювати з тими людьми, які на сьогодні вже звільнені і приходять і звертаються до нас за допомогою. Основна наша мета сьогодні – це працювати на випередження, тобто суттєво аналізувати тенденцію ринку праці для того, щоб ми мали на сьогодні можливість за той певен період часу надати допомогу тим людям, які в майбутньому звернуться до нас за допомогою. Того сьогодні ми робимо певні ефективні кроки для того, щоб зрозуміти, скільки людей буде вивільнено в найближчий період, для того, щоб підготувати наших фахівців, щоб підготувати наші відповідні інструменти і щоб бути готові розуміти, який відсоток цих людей ми повинні і вимушені будемо перенавчити, яким відсотком цих людей ми надамо допомогу в підвищенні кваліфікації і з яким відсотком ми будемо працювати відразу в напрямку працевлаштування. Тому на сьогодні ми досить щільно і плідно співпрацюємо з департаментом економіки облдержадміністрації. Я, до речі, дуже вдячний за таку допомогу, за ефективну методичну департаментам, для того, щоб розуміти, які подальші кроки вживати, і саме яка кількість буде вивільнено людей до кінця 2019 року. Я думаю, що через тиждень, через півтора ми будемо мати в повному уже обсязі відповідну статистику. Дякую, Дмитре. У нас ще один дзвінок, це вже точно останній дзвінок на сьогодні. Слухаємо вас. Алло. Слухаємо. Так, меня так интересует такой вопрос. В 2007 году я открыл частное предприятие. Ну и 10 лет я занимался мелкими строительными работами и ремонтом. И уже 2 года не веду предпринимательскую деятельность. И не получаю никаких доходов. Ну так получилось. Ну могу ли я сейчас стать на учет в службе занятости, чтобы мне помогли найти работу? Или надо обязательно закрыть частное предприятие? Будь ласка. Дякую. Знову ж таки, на жаль, не почув ім'я, але що стосується, знову ж таки... Володимир. Володимир, так, дякую, Володимир. Знову ж таки, якщо стосується наших дій відповідно до діючого законодавства, то для того, щоб вас поставити на облік,
і щоб ви були отримувачем допомоги по безробіттю, то ви повинні нам надати довідку від реєстратора про те, що ви на сьогодні вже закрили свою підприємницьку власну справу. А якщо ви просто бажаєте звернутися до нас за допомогою, за методичною, за консультацією згідно з діючим законодавством, чи отримати, наприклад, базу даних нашу по вакансіям, яка на сьогодні відкрита, чи можливо поспілкуватися з нашими фаховими психологами, будь ласка, ми вас чекаємо, ви будете мати таку можливість. Хорошо, спасибо большое. Дякую. Дякую вам. Є запитання, колеги, у нас 3 хвилини. Так, маленьке запитання про... Ми сьогодні говорили про послугу щодо неформального навчання, щодо пошуку роботи. Якщо, сьогодні говорили, якщо людина довгий час не може знайти роботи, чи є якісь інші послуги, які він може скористатися? Чи може це навчання, перекваліфікація, друга освіта та за якими спеціалізаціями? Всі ті варіанти, які ви перелічили, я бачу, ви досить добре обізнані. Це і навчання, це і перекваліфікація, це і тестування, це і психологічна допомога, це і знайомлення з ринком праці, це база даних вакансій, всі, які сьогодні у нас існують на території України. Це безкоштовно? Безкоштовно ми надаємо ці послуги. Тому, будь ласка, я звертаюсь до наших глядачів, звертайтесь за допомогою до наших фахівців. Ви можете отримати допомогу, тому що існує, можливо, таке відчуття чи знання у людей, що ми працюємо тільки з тими людьми, які сьогодні вже мають статус безробітного і стоять у нас на обліку. Ні, ми працюємо з усіма бажаючими, хто на сьогодні відчуває, що хочуть прийти і звернутися до нас за допомогою. Звертайтесь, максимальна лева частина у нас наших сервісів працює безкоштовно, і ми готові працювати і надавати допомогу. Тобто, якщо я бухгалтер і хочу бути флористом чи дизайнером, я можу звернутися і отримати освіту? Давайте так, те, що стосується питання перекваліфікації навчання, тут потрібно розкрити більш детально, тому що на сьогодні, знову ж таки, я не знаю, в регламент я, мабуть, вже не вкладаюсь, але ми маємо 14 центрів наших, які на сьогодні займаються перенавчанням, але, знову ж таки, це перенавчання тільки по робітничим професіям, вони проводяться за наш кошт, але під замовлення роботодавців. Тому, будь ласка, якщо більш детально зверніться, ми вам це питання розкриємо. Дякую. Ну, у нас залишається близько 1 хвилини. Ви вже про це говорили, і все ж таки, які, можливо, нові сервіси плануєте до кінця року запровадити, але дуже стисло? Те, що запровадили на сьогодні, карти вакансій, Google карта онлайн, ви можете зайти на наші сервіси, переглянути карту будь-якої вакансії, в якому місці, яка адреса, які умови. На сьогодні карти навчальних закладів є електронні, можете звернутися також до наших сервісів в електронному вигляді, ознайомитись з усіма навчальними закладами, які існують і працюють на теренах Миколаївської області. На сьогодні у нас досить маса амбітних планів. Ви знаєте, що змінюється діюче законодавство, і саме блок питань, які стосуються ринку праці, буде віднесено на сьогодні до Міністерства економіки. Є вже рішення профільного комітету, залишилось нам дочекатись тільки рішення, вже коли буде проголосовано це в Верховній Раді. Тому, я думаю, після того, як ми вже повноцінно перейдемо саме в Міністерство економіки, це буде логічно, там будуть вже блок питань, які будуть направлені на створення нових робочих місць, на підтримку ринку праці. Я думаю, що у нас і в подальшій нашій роботі будуть ті зміни, які сьогодні очікує саме наш клієнт. Дякую вам, дякую, колеги. Дякую всім, хто був з нами. Це були «Звіти наживо». Побачимось.